На Олександрійщині під час святкування незалежності сталася трагедія. Двоє чоловіків на підпитку посварилися до смерті одного із товаришів по чарці. Про подію поліцейським Олександрійського відділення стало відомо наступного дня надвечір. 25 серпня поточного року приблизно 19 годині до чергової частини районного відділення поліції надійшло повідомлення про те, що в Новій Прагі за місцем мешкання виявлено труп чоловіка 68-го року народження з тілесними ушкодженнями. Повідомила про труп у будинку сусідка. Жінка зайшла до сусіда дізнатися, що в нього сталося, адже не бачила чоловіка із самого ранку, а натомість виявили його мертвим. Сусіди повідомили до поліції. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група районного відділення. Факт підтвердився, правоохоронці почали розслідування. Під час проведення слідчих розшукових дій було встановлено особу, яка спричинила йому тілесні ушкодження. Це також місцевий мешканець, раніше засуджений за аналогічний злочин, 89-го року народження. Встановили поліцейські обставини, за яких сталася трагічна подія. Ні підозрюваний, ні потерпілий постійної роботи не мали. Убитий лише інколи на підробітках допомагав по господарству односельцям і полюбляв вживати алкоголь. Тому разом із підозрюваним вони вирішили відсвяткувати у нього вдома. Та святкування не склалося. Напередодні, святкуючи День Незалежності, у вечірній час вони компанією розпивали спиртні напої за місцем проживання потерпілого. Під час розпиття спиртних напоїв у них виникла сварка. В ході сварки потерпілому було нанесено тілесні ушкодження. Потерпілий отримав закриту черепно-мозкову травму та забій головного мозку. Від отриманих травм помер. Підозрюваному інкримінують умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень, які спричинили смерть потерпілого. Йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі від 7 до 10 років. Тяжкі злочини на території Нової Праги останнім часом почастішали. Складна криміногенна обстановка робить ще більш актуальним створення Центру безпеки на території громади, будівництво якого нещодавно ініціював новопраський селищний голова. Такий же центр, на думку начальника відділення поліції, необхідно зробити і в Приютівській об'єднаній громаді. Ці питання обговорювалися з керівниками цих ОТГ, з керівництвом головного управління Нацполіції в області. Прийнято рішення про дійсно створення таких поліцейських станцій. У разі їх створення буде направлено клопотання до керівництва Нацполіції про збільшення штату працівників Олександрійського відділення поліції. Мається на увазі додаткові посади 2 працівників дільничних офіцерів поліції та 1 помічника дільничного офіцера поліції на кожну ОТГ, на кожну поліцейську станцію. Поки що йде мова про 2 поліцейські станції на території Олександрійського району, які суттєво допоможуть правоохоронцям у роботі. Перша така станція необхідна саме у Новій Празі. По Новій Празі вже дійсно визначено приміщення, проведено попереднє його обстеження, тобто в даному напрямку проводиться робота і маю надію, що найближчим часом буде все-таки створена ця станція і буде постійно знаходитися наряд поліції на чергуванні на території Новопраської ОТГ, що, звичайно, буде поліпшувати криміногенну ситуацію і прискорить реагування органів поліції на усі злочини та повідомлення громадян.